Вітаю, друзі! З вами я, пані Наталія. На нашому уроці ми поговоримо про літературний бестселер книжку Історія одного кохання. Саме таку назву має твір Еріка Вольфа Сігела, над яким плакало не одне покоління. Це вічна тема художньої літератури і мистецтва кохання. Безмежне щире, світле й вірне, високе жартовне. Коли ми з вами чуємо імена Ромео і Джульєтти. То одразу згадуємо прекрасну й трагічну історію кохання, яку розповів світові письменник доби відродження Вільям Шекспір. Історія кохання героїв твору Еріка Сіґела, які трохи нам нагадують Ромео і Джульєту, перенесена у ХХ століття. Часи змінюються, але на долю закоханих завжди припадають випробування, проте справжнє кохання. Не згасає й залишається в серці назавжди. Як визначити жанр твору історія одного кохання? Твір називають і романом, і повістю. Якщо взяти до уваги розмежування роману і повісті в українському літературознавстві, то, на мій погляд, краще буде назвати цей твір повістю. Бо романом ми називаємо великий за обсягом епічний твір зі значною кількістю персонажів і подій, що охоплюють значний відрізок часу. А в повісті діє небагато персонажів, і часові межі незначні. Англомовній теорії літератури твір Сігела зараховують до категорії новел, тобто роману. Напевно, на жанрове визначення твору також вплинув і американський кінематографічний успіх. Якщо вдалося створити такий яскравий фільм на основі літературного матеріалу, то це вже серйозна підстава для того, щоб назвати твір романом. Зазвичай саме історія представлена в романі матеріал для самобутньої успішної екранізації. Деякі історії і літературні сюжети, особливо в 20-21 століттях, стають предметом яскравого втілення в кіно чи на телебаченні. І тільки пізніше, подивившись кінофільм, публіка, зацікавившись, звертається до книжок. Щось подібне відбулося із твором Еріка Сіґела Історія кохання. Написаний автором у 1969 році, цей твір спочатку не викликав особливого інтересу в читачів. За порадою видавця автор переробив текст на сценарій, який придбала відома американська кіностудія Парамаунт. І вже наступного року на екрани країн світу вийшов кінофільм Історія кохання, який зробив популярним двох акторів, які знімалися в ньому: Райана Оніла Олівер та Елі МакГроу – Дженні. Режисером фільму став Артур Гіллер. Стрічка вийшла 1970 року і наступного року була номінована на премію Оскар у кількох номінаціях. Однак отримала нагороду лише в номінації Музика до фільму. Нині музика до кінострічки, яку створив Френсіс Лей, є однією з найбільш упізнаваних мелодій. Я впевнена, що ця мелодія вам теж сподобалася. Вона щемлива й ніжна, щира й прониклива, в ній утілені світлі почуття і велика трагедія. Стрічка Артура Гілера залишилася для сучасників і наступних поколінь культовим фільмом. Універсальної історії Love Story. Давно, втративши зв'язок із оригінальним текстом і кінострічкою, ця назва стала загальною, уживається і з великої, і з малої літери, і в лапках, і без них, позначаючи буденну і водночас піднесену історію кохання. Перш ніж ми розпочнемо розмову про твір, дізнаємося більше про її автора. Ерік Вольф Сігел народився 1937 року в місті Нью-Йорку, США. Навчався в Гарвардському університеті, де вивчав класичну літературу. Захистив дисертацію, потім працював викладачем давньогрецької та давньоримської літератур у найвідоміших американських університетах Гарварді, Єльському університеті та Принстоні. Він був викладачем і науковцем, але його вабила й художня творчість. Після неймовірного успіху кінофільму Історія кохання авторові запропонували знову переробити сценарій для видання у форматі книжки. І вже цього разу на неї очікувала гучна слава, багатомільйонні наклади, численні переклади іноземними мовами. Історія одного кохання була опублікована 1970 року й одразу стала світовим бестселером. Романтична історія кохання Олівера та Дженні очолила списки популярних книжок не лише у США, а й також в Англії, Італії, Німеччині, Франції, Японії, Бразилії тощо. Нагадаю вам, що бестселер англійською від Best найкращий сел продавати. Книжка, що має найбільший попит і значний комерційний успіх, а також стійке читацьке визнання упродовж певного часу. Як же в Еріка Сіґела виникла ідея написати лав сторі? У другій половині ХХ століття, письменники й письменниці відчули внутрішню розкутість людини, що зумовило загострене відчуття власної індивідуальності в суспільстві. Якщо раніше у книжках описували, яким для героя чи героїні є внутрішній світ та почуття крізь призму особистісного становлення, то всередині і в другій половині ХХ століття акценти змінилися. У пріоритеті тепер були успішність, робота, кар'єрне зростання, статус у суспільстві. Робота та її перспектива привертають письменницьку увагу до іншого аспекту людського життя навчання, зокрема університетського простору. Університет у письменницькому сприйнятті, а деякий час по тому також і в кінематографічному, починає змінюватись і зображає насамперед не атмосферу дорослого світу, що переймається лише проблемами освіти чи науки, а студентський побут у безпосередності молодіжного життя. Саме студентське життя є тим середовищем, із яким був добре обізнаний автор, університетський викладач. Спільні інтереси і студентські захоплення, той незримий світ, який вабив молодих людей, які бажали досягти кар'єрного та професійного зростання. Письменник звернувся до теми надзвичайно популярної в літературі минулих часів: це переплетіння студентського кохання, ненависті та смерті. Тож, у чому секрет популярності повісті? Я думаю. Ми разом поміркуємо над цим питанням і дамо на нього відповідь після прочитання й обговорення твору. А тепер розгорнімо книжку. Кожен з вас, напевно, неодноразово чув про Гарвардський університет. Це один із найвідоміших навчальних закладів США. Створений ще в 17 столітті. Сім президентів США є вихідцями із Гарвардського університету. Марк Цукерберг, засновник соціальної мережі Facebook, також навчався там. А ще в Гарварді навчалися багато відомих митців, а серед них і Ерік Сігел. Сюжет історії кохання, пов'язаний із Гарвардом, він є окремим Всесвітом для молодих людей. Здавна тут не тільки навчалися. Тут формувалися засади нового мислення. Наприкінці 60-х, на початку 70-х років ХХ століття, молодь прагнула жити по-новому. Вона слухала музику групи Бітлз. Хотіла бути вільною у думках і вчинках. До речі, саме тоді народилися поняття гіпі як форма протесту проти консервативного суспільства. Гіпі принесли усвідомлення свободи, вільного кохання, природного способу життя. Водночас з'явилося інше поняття Япі. Япі з'являються на початку 80-х років і з самого початку є протилежністю гіпі. Япі орієнтовані на професійну кар'єру, високооплачувану роботу та максимальним комфортом облаштоване життя. Отже, двоє молодих людей: Олівер і Дженні, яким подобалися гіпі, покохали одне одного під час навчання в Гарварді. Їм лише по 22 роки. Однак поміж ними майнові та соціальні перепони. Олівер належить до відомої в Америці родини барретів, яка має значні фінансові й політичні успіхи. А Дженні походить із родини бідних італійських мігрантів. Її батько печей продає тістечка. Тому Дженніфер мусить самотужки здобувати все в житті, навчаючись в інституті Редкліф, Ден вивчає музику й готується до кар'єри музикантки. Вони покохали одне одного всупереч обставинам і соціальним розбіжностям. Але, як і в сюжеті про Ромео і Джульєту, кохання виявилося сильнішим за забобони, сильнішим за майнові перепони, сильнішим за наших героїв. Щастя, Олівера й Дженні було нетривким, але справжнім і сильним. На жаль, їх роз'єднала хвороба і смерть Дженні. Проте трагічна подія допомогла Барретам, батькові й синові порозумітися. Можна сказати, що смерть Дженні навчила любити і цінувати життя тих, хто залишився жити вже без неї. Людина не владна над смертю, але вона може залишити по собі любов у серцях інших. Саме про це пише у своєму творі Ерік Сігін. Ми маємо пам'ятати вислів із цієї книжки. Якщо кохаєш, жодні вибачення. Непотрібні кінець цитати. Українською мовою твір переклали Олександр Терех і Марк Пінчевський, багаторічні редактори журналу іноземної літератури Всесвіт, які виховали не одне покоління перекладачів з англійської мови. Я бажаю нам усім, друзі, чистої і світлої любові. Обов'язково прочитайте цю прекрасну лаус-сторі. А ми побачимося з вами на наступному уроці і далі будемо аналізувати твір. Читайте найкращі книжки світу. До зустрічі!